За останні два дні до травматичного пункту звернулось понад 40 одеситів. Але лікарі кажуть, що, на жаль, за допомогою приходять не одразу. Зазвичай люди чекають день-другий, сподіваючись, що все мине. Ось тільки це дуже небезпечно, адже ушкодження потребують негайної допомоги. В основному це переломи верхніх нижніх конечностей, так називаємо перелом лучевої кості, тому що люди себе захищають. Суставчики підворачують, страждає сустав голеностопний, коленний сустав. Імеємо і переломи, імеємо вивихи, імеємо розтяження зв'язок. В пунктах надають першу допомогу та роблять знімки, з'ясовуючи, яке саме ушкодження отримає пацієнт, та приписують лікування. При необхідності накладають гіпс, роблять пов'язки та колють знеболювальне. При необхідності происходит репозиция перелома при смещениях, репозиция вывихов. Если надо, конечно, человеку продолжить лечение в условиях стационара, направляем в травматическое отделение города Одессы и справляемся на месте. Лід вкритий снігом зараз усюди, тому отримати травми простіше простого. Наприклад, Станіслав з дружиною просто вийшли по своїх справах неподалік від дому, а опинились у травмпункті. Йшли, скользко, жена поскользнулась, упала. Сделали снимок, быстро оказали помощь, все сделали. Сейчас наложат повязку специальную, все будет все прекрасно. Поставили укольчик, врач. Приятно. Якщо ви не маєте змоги залишатись вдома і вам потрібно пересуватись пішки, то дотримуйтесь простих правил, щоб уникнути травмування. Перш за все, зручний одяг та взуття, які не викликають дискомфорту при русі. Тримайте ноги розслабленими при пересуванні. В жодному разі не напружуйте їх, адже при падінні це загрожує розтягненню суглобів. Якщо ви підсковзнулись та падаєте, то потрібно згрупуватись. В жодному разі не виставляйте руки, це загрожує переломами та вивихами. Особливу увагу приділяйте переходу через дорогу. Пам'ятайте, що гальмівний шлях автомобіля збільшується, та водії не мають можливості зупинитись так, як на сухому покритті.